Не знаю, як і передати. Словами це не описати. Невже я зараз, зараз тут? І броди Київ, мій маршрут. Вагон біжить, вагон хитає, навпроти пасажир дрімає, а за вікном така краса, немов сміхнулись небеса. До нас вітаються дерева, біжать хмарки посеред неба, а я в вагоні. Тішусь я, і лине усмішка моя. І дивлюсь я у те віконце, але так жаль, немає сонця. А поїзд їде, поїзд мчить, і я прибуду вже за мить. Сумна береза ген біліє, а біля неї млин старий. Від солов'їв серденько мліє, і вітер повіває легкий. Нема машин, заводів, поїзд не докучає у селі. Лиш там он трактор їздить в полі, збира колосся по землі. Гуляєш берегом ти річки, а небо чисте й голубе. Пір'їнка впала ось на вічко, і серце радісне твоє. Але калюжі на дорозі, виблискує їх так багато, і ось за тим стареньким возом, як писанка, принишк лохата. А взагалі все було так. О півдні суне синя хмара, за 2 секунди дощ, ще пак, ще й град пустись. Оце так пара. І знову небо чисте й голубе, пір'їнка впала ось на вічко, і не засмутить дощ тебе, легенько зарум'янить щічки. Вже промайнула перша ночі, а я сиджу біля віконця. Ще не стулились мої очі, вже хочу дня, вже хочу сонця. Я люблю слухать пісню пташки, я люблю чути солов'я, щоб бігли по спині мурашки. Сміялась я, мов немовля. Та шкода, зараз ніч безсонна. Гортаю книгу я стареньку, високо в небі місяць повний, а поруч зірочки маленькі. Прислухалась до вітру в дворі, який тихенько повіває. Спокійний він, як хвиля в морі, що з глибини наверх спливає. І заколише мене вітер, щоб в сні зімкнулись мої очі. Гуляє він по всьому світу, спокій у цій безсонній ночі. Сиджу в задумі біля пічки і дивлюсь, як вогонь палає. Злипаються від втоми вічка, годинник північ сповіщає. І сяє вогник так невпинно під звуки ночі, тихо й мило. А он на кріслі тім спокійно мій милий котик спить ліниво. Та раптом вимкнулося світло.
Я запалила білу свічку, в хатині стало тихо-тихо, та сяйво розбудило кішку. Замуркала, поворухнулась, пішла туди, де я сиділа. Вмостилась гарно, потягнулась і знову тихо засопіла. Якщо є можливість, іди і навчись. Нове дізнавайся, радій, не журись. Будь те й будь коли, усюди й завжди ти не здавайся, а вихід знайди. Немає початку, знайди середину і жодну не втрать чарівну ту хвилину. І тільки тоді ти людиною станеш, інакше згориш і, мов квітка, зів'янеш. Інколи хочеться просто поспати, але перед сном треба книгу читати. Тоді твої будуть яскравими сни, від знань кольоровими стануть вони. Деякі думають, вчитись погано, а інші вже вчаться відмінно, старанно, крокують вперед, пізнаючи весь світ, на крилах науки прямують в політ. А ще всього можна дізнатись багато, мандруючи, і різні краї пізнавати, злітати у космос, пірнать у моря. Ще стільки цікавого має Земля.